Як зареєструватися на національний мультипредметний тест, з яких предметів цьогоріч випускники складатимуть тестування? Важливо сприйняти дитину такою, як вона є. Мама хлопчика з аутизмом розповіла, як піклується про сина. Як діяти під час пожежі та надавати першу домедичну допомогу? Чого ще рятувальники навчали пластунів? 11-класники Каріна Сопотницька та Олег Марущак навчаються в 24-й школі. Сьогодні вирішили спробувати зареєструватися в особистому кабінеті на проходження мультипредметного тесту. Пробував реєструватися, але не вдалося. Мабуть, причина в тому, що дуже багато людей пробують зареєструватися, і просто велика кількість народу, і неможливо на даний момент спробую ще пізніше. Каріна Сопотницька розповіла, вже визначилася, яку спеціальність здобуватиме. Я хочу вчитися на поліцію, саме досудове розслідування. Планую поступати або у Львівський університет внутрішніх справ, або у Київську академію. Я планую реєструватися пізніше, після того, як ознайомлюся повністю з специфікою самої реєстрації. Відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк розповів, на відміну від минулого року, реєстрація на мультипредметний тест відбувається онлайн. Також, каже Юрій Шайнюк, під час реєстрації потрібно вказати, де саме учасник буде перебувати під час складання тесту – в Україні чи за кордоном. Це дуже важливо, адже тестування відбуватиметься як в Україні, як в нашій області, так і за кордоном. Вже 21 країна світу, саме це країни Західної Європи і Центральної Європи, а також Сполучені Штати і Канада, зголосилися на базі своїх закладів освіти створити для наших учасників можливості складання національного мультипредметного тесту. У нас буде чимало учасників, які не мають документа про освіту, вони є цьогорічними випускниками. І на період реєстрації в них цей документ ще не може бути. Тому школа, чи профтехучилище, чи коледж буде видавати довідку. Довідка встановленого зразка Українського центру оцінювання якості освіти. Її потрібно заповнити відповідним чином, підписати керівником закладу освіти і відсканувати чи сфотографувати для того, щоб можна було завантажити у свій персональний кабінет. За словами Юрія Шайнюка, цьогоріч, крім української мови і математики, учасники тестування складатимуть ще один предмет на вибір. Це історія України, хімія, фізика, іноземна мова, біологія. Тестування триватиме 3 години. Основна сесія проходитиме з 5 по 23 червня, додаткова з 11 по 24 липня. Після тестування учасники одразу ж отримають результат, розповів Юрій Шайнюк. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Що таке на тих садах, це бути на п'ячіток, де діти лунає сніг, і громаду сіння сіт. У 6-річного Ярополка Хмільовського з Тернополя аутизм – це порушення розвитку нервової системи. Хлопець щодня навчається, займається музикою та спортом. Сьогодні разом з мамою прийшов на заняття з корекції та фізкультури. Його проводить тренер-реабілітолог Андрій Николаїшин. Поїхали. Сам. Добре. Стаєш. На подушки. Права, ліва, права, ліва. Молодець, пролазить вниз. По порядку. Повністю лягаємо на живіт, руки працюють, тягнемось вперед. Тягнемось, руки працюють, молодчинка. Давай, молодець. Тренер називає хлопця Яриком. Каже, займається з ним упродовж 2 років. Зараз набагато кращі результати, координація в просторі, рухи всі. По футболу він рахується зараз як середній рівень, тобто він розуміє. Нехай це зараз не виходить так швидко, як, скажімо так, в інших футболістів, але тим не менш на свій вік, от, будь ласка, ми виконували вправу, він все робить. Також хлопець відвідує Центр розвитку дітей з аутизмом. Тут за індивідуальною програмою з ним займаються психолог та реабілітолог. Огрік, це він. Молодець. Це Буря, вона. Після занять – прогулянка та відпочинок на улюблених атракціонах. Про те, що її дитина має аутизм, дізналася, коли він пішов у дитячий садок, розповідає мама хлопця Світлана Хмільовська. Тоді хлопчикові виповнилося 2,5 роки.
Мати таку особливу дитину, чесно, це важко, психоемоційно важко, це дорого. Тому що заняття, корекція, харчування, саме основне – це сприйняти дитину свою, такою, яка вона є, боротися з тим, що є, і дивитися в майбутнє для того, щоб можна було ту дитину на якісь відповідні рівні вивести, щоб, ну, можна було, щоб вона себе в майбутньому могла реалізувати без допомоги і підтримки чи мами, чи тата. Цього року Ярополк піде до школи, розповідає Світлана. Каже, робить все для того, аби підготувати сина. Ми цього літа мали реабілітацію в обласному центрі і в міському центрі реабілітаційному. Відповідно, і приватні заняття, це і сенсорна інтеграція, і заняття з футболу, і психологи, і логопеди. Жінка каже, хвилюється, щоб у новому колективі син почувався комфортно. Є проблема, ну, тобто сприйняття діток, є проблема певного якогось толерантного ставлення. Не знаю, які нас будуть чекати труднощі, але все-таки діткам необхідна соціалізація, діткам потрібні дітки, їм потрібно бути в компанії, в оточенні для того, щоб можна було адаптуватися під соціум, тобто під реалії життя. Ярополк буде навчатися в інклюзивному класі звичайної школи, каже Світлана. Спецшкола – це штучно створені умови під потреби дитини. І коли рано чи пізно школа закінчиться, дитина вийде, вона буде повністю адаптована до реалій сьогодення. Ніхто не буде адаптовуватися під дитину і її порушення. Можливо, буде несприйняття, можливо, буде булінг, але це також є частинка, що треба перейти, що треба пережити, що треба перебути. І дитина має навчитися на це реагувати, відстоювати відповідно себе в соціумі. Любов Гадомська, Людмила Путькалець, Василь Панчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Тернополянин Михайло Топорницький у перші дні повномасштабної війни пройшов вишкіл у добровольчому батальйоні ТОР. Тепер він кандидат у штурмову бригаду «Лють». Порекомендували як один з кращих підрозділів, де цінують людей і проводять комплексне навчання. Закінчення війни, на мою думку, буде перемогою України і повернення до наших кордонів 91-го року. Майже півтисячі добровольців з Тернопільщини вже подали заявку у штурмову бригаду Нацполіції «Лють». З них перших 80 бійців уже призначили на посаду нового підрозділу, розповідає командир зводу штурмової бригади Олег Котик. За його словами, під час відбору кандидатів враховують бойовий досвід та мотивацію. Якщо людина, в принципі, не служила в армії, але вона, наприклад, там, хороший водій, але, ну, знову ж таки, це якщо людина дійсно мотивована, от, то це також, в принципі, плюс. Якщо людина хороший автомеханік, це також плюс. Якщо людина, наприклад, там працювала в IT, і це плюс також. Якщо людина є медиком, от, медиків ми, в принципі, беремо, навіть якщо в них досвіду також не було. От, якщо вони ще готові вивчитись на парамедика, це взагалі буде чудово. Олег Котик розповів, що бійці штурмуватимуть позиції ворога та зачищатимуть населені пункти. Анастасія Кисіль, Суспільне новини, Тернопільщина. На території пожежно-рятувальної частини області для пластунів Тернопільщини проводять вишкіл. Один із етапів – пожежогасіння. Також пластуни вчилися в'язати рятувальні вузли і користуватись альпіністським спорядженням. А у цій кімнаті з дітьми працює психологиня управління Ольга Шепель. Заняття з метою навчити дітей надавати першу психологічну допомогу в станах гострого стресу. Що дізнався на цьому занятті, розповів пластун Йосиф Івашків. Коли в мене поганий стан або в інакшої людини, то ми маємо їй допомогти словами, дотиком, ну і обніманням. Були ми ще з моєю групою на медичній. Там нам розказували, якщо людина непритомна, то що з нею потрібно робити, як до неї звертатися і в цьому подібне. Сеньорка-прихильниця пласту Олена Глоговська розповіла, участь у вишколі взяли пластуни з 10 громад області. Наша діяльність пов'язана з любов'ю до природи, оскільки ми часто буваємо на різних таборах, тому перебуваючи в лісі, на природі, на відкритій місцевості, я думаю, це дуже важливо знати і правильно себе вміти поводити і з вогнем, і при знаходженні так само тих самих небезпечних предметів. Для пластунів такі навчання в Тернополі цього року ще не проводили, каже речник пожежно-рятувальної
рятувальної служби області Сергій Данілін. Ми провели такий великий захід, який об'єднав в собі два великих рухи. Це рух юних пожежників-рятувальників, а також пластунський рух. В ході заходу діти дізналися багато корисного, а саме, як поводитись з вибухонебезпечними предметами, як користуватися первинними засобами пожежогасіння, надавати першу домедичну допомогу, а також як поводити себе під час хімічних аварій. Тарас Бурак, Суспільне новини, Тернопіль. Для участі у скандинавській ходьбі реєструється Еля Христенко. Жінка розповідає, до Тернополя переїхала з Луганщини на початку повномасштабної війни. Скандинавською ходьбою не займалися. Така нагода випала, ну, щоб не попробувати себе в цьому виді. Видали палки, видали навушники. В навушниках буде тренер розповідати, як треба буде пересуватися. Спорт важливо, здоров'я важливо. Тим більше маємо вже надію повернутися, треба бути сильною. Перед початком здорової прогулянки – інструктаж. Виставляю палички перед собою, 90 градусів кут. У лікті зігнута рука, от чобіток дивиться назад. Чобіток – це те, що у вас внизу палички. Ось така накладочка, ми одягаємо палички, як рукавички. Розщипнули, засунули ручку так, щоб пальчиком в отвір, і защипнули. В скандинавській ходьбі учасників заходу навчає інструкторка Світлана Полякова. Скандинавська хода – це дуже така активність, яка не має практично протипоказань. Це те, що дає рухливість, це те, що дає циклічне навантаження, це те, що дає здоров'я. Серед учасників здорової прогулянки – 72-річна тернополянка Марія Лук'янська. Жінка розповідає, чому вирішила зайнятися скандинавською ходьбою. Бо я не є здорова, в мене грижі позвоночнику. Я собі сама займаюся, але так чуєш відгуки, що то ніби допомагає. І мене зацікавило. Підтримати бабусю прийшов 8-річний Дмитро. Куди бабуся, туди і я. Для участі в проєкті «Здорова прогулянка», організованого Міністерством охорони здоров'я України та Центром громадського здоров'я, долучилися близько 150 людей, розповіла координаторка заходу Ірина Муса. 100 людей у нас зареєстровано онлайн, але дуже багато людей просто прогулюються і приходять незаплановано. Здебільшого це люди похилого віку, але люди активні, які цікавляться здоровим способом життя, люблять спробувати всякі різні нові речі. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі презентували український фільм режисера Дмитра Сухолитко-Осопчука «Памфір». Для цього приїхали, зокрема, актори стрічки. Одна із них – Соломія Кирилова. Вона родом зі Львова. Каже, це її дебют у повнометражному фільмі. Ще не будучи затвердженою, після перших спроб, я дзвонила до друзів, в котрих є село, просилася до них їхати на села, дивитися, яким чином просто пожити з тими людьми. От, і так почалась моя особиста підготовка. Дія фільму відбувається неподалік кордону з Румунією. Підлітки готуються до Маланки. Головний герой Леонід на прізвисько Памфір – колишній контрабандист. Приїжджає до сина та дружини із заробіток у Європі. Через певні обставини він знову повертається до контрабанди. Фільм подивилася маріупольчанка Ольга Артюхова. Вона каже, запрошення на нього отримала у тернопільському центрі «Я Маріуполь». Не жалкуємо, тому що дуже багато друзів, особливо в соціальних мережах, ну так сталося, що вони тепер розкидані у мене по всьому Україні і за кордоном, і всі вже сходили на цей фільм, і вони не спойлерили, вони писали, що Боже, треба сходити. Емоції дуже дивні, а з одного боку відкритий фінал, і ти не знаєш, що з ним, він там залишився, як сталася доля цього хлопця, і ти переживаєш, і дуже сподобалося, і заставляє подумати. Попри відкритий фінал фільму, каже Соломія Кирилова, режисер повідомив, що другої частини не буде. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.